Недостовірні повідомлення про бомби в нашому невеликому місті – не рідкість. Причини для таких жартів у їх авторів різні, інколи навіть безглузді. Школяр, наприклад, міг повідомити для того, щоб не йти в школу. Наприклад, ще один чоловік повідомив про замінування ресторану, який йому заважав спокійно спати вночі. Тобто ситуації бувають різні. І, відповідно, після того, як людину ми знайдемо, тоді, відповідно, буде з'ясована причина. Місце і телефон, з якого не дійшло повідомлення, завдяки сучасним технологіям визначити досить легко. Тому всіх хуліганів, які хоч раз пожартували щодо бомби, відшукали, стверджують в обласній міліції. У більшості випадків про такі повідомлення працівники міліції виявили тих, хто телефонував. У відповідь на такі телефонні дзвінки на місце пригоди завжди виїжджають міліція, надзвичайники та швидка. Роботу цих та решти відповідальних за виклик служб винуватці повинні оплатити. Якщо додати до цієї суми ще й передбачене обмеження волі до 3 років, то відповідальність виходить чимала.